Військовий оркестр 194 пантонно-мостового полку через карантин відклав участь у європейських музичних фестивалях цьогоріч. Змагаються у дефіле. Оркестр не тільки грає музику, а ще й робить рухи. Керівник оркестру каже, постійно намагаються вчити нові твори. Секрет дуже простий, я ж кажу. У нас репертуар більше 200 творів ми знаємо на пам'ять. Щоб ви розуміли, 200 творів. Чемпіони світу по дефіле – це Голландія, Нідерланди оркестр. Вони знають всього 43 твори, а ми знаємо 200 на пам'ять. Різнопланового твору, характеру різнопланового. І плюс рухи. Дивіться, всі музиканти – це є до 35 років. От. Крім мене, всі до 35 років. І вони можуть робити ті трюки, ті рухи, я можу відео у нас на сайті є подивитись, які не може зробити ні один оркестр в Україні. Майже всі учасники оркестру – професійні музиканти, яких Богдан Задорожній запрошував зі всієї України. 3 роки Тамара Сторчак служить за контрактом, закінчила музичне училище у Миколаєві. Розповідає, що тільки у перший рік її служби оркестр був за кордоном 4 рази. У нас дуже багато концертів, до коронавірусу до 150 концертів на рік і дуже насичена програма. Це дуже класно, цікаво. Для музиканта це дуже важливо – постійно проявляти себе на сцені. На початку війни у 2014 році оркестр виконував бойові завдання у зоні АТО. Кінець Слов'янська і Семенівка – це було селище Семенівка, там, де наш міст стояв, понтонний міст. Оце була єдина переправа, по якій техніка, вся військова техніка йшла на передову, єдина переправа була. От, і ми її охороняли. Замість інструментів зброя взяли з собою лише одну трубу. До речі, от, якщо ви бачите, гімн на мосту – це трубач наш один. Ми одну трубу з собою взяли. Так як інструменти ми не мали можливості з собою взяти, ми несли службу, бойове чергування несли, але взяли одну трубу з собою і виконували кожного ранку, о 6 годині ранку, ми виконували гімн на мосту. Георгій Толкачов в оркестрі рік, закінчив Харківську академію культури. Каже, мріяв грати саме в цьому оркестрі, тому пішов в армію. Це було випробування для мене, бо я розумів, куди я йду, я бачив цей оркестр раніше. Але бажання дуже велике було, і я все ж таки зміг сюди пробитися. Я дуже пишаюся зараз тим, що я тут знаходжуся, що я тут проходжу службу. Регулярно дають концерти для різних військових частин. За словами керівника оркестру Богдана Задорожнього, головна мета – підтримка бойового духу тих, хто зараз несе службу та боронить Україну. Але і самі готові в будь-який момент за потреби змінити інструменти на зброю і стати на захист держави. Олена Ростовцева, Павло Мітюшкін. Новини на Суспільному. Дніпро.